Репресії проти кримських татар на окупованому півострові обговорювали напередодні у Лондоні. Дочка політв'язня Едема Бекірова Елеонора мала низку зустрічей, зокрема в Міністерстві закордонних справ Великої Британії. Вона розповіла про сфабриковані справи проти корінного народу Криму, про переслідування за мирні зібрання, одиночні пікети та волонтерську діяльність. Яскравий приклад – її батько. Усіма силами окупанти намагаються політичний арешт перетворити на справу про тероризм. При цьому тримають в слідчому ізоляторі без належної медичної допомоги тяжкохворого чоловіка. Такой пример позволил нам объяснить представителям внешнеполитического ведомства Великобритании, что такую стратегию Россия применяет и в делах других крымских татар. Именно поэтому мы настаивали на том, что принятый в Великобритании закон Магнитского, который должен ввести персональные санкции против российских судей, прокуроров, следователей, преследующих политзаключенных, должен заработать. Едем Бекіров – інвалід першої групи, має серйозні вади серця та цукровий діабет. У нього ампутована нога. Окупанти затримали його торік у грудні на адмінмежі з Кримом. Він їхав навідати матір, а Едема Бекірова звинувачують у нібито організації схованки з боєприпасами на території окупованого півострова.